різних заколотів, різних бунтів, тому що наші діди не приймали такий лад, який приносили московські червоні дійшовики. А чому не можемо дивитися? Ну, власне, ще Боплан колись писав про козаків, що дійсно він там якусь відстежував системність у виникненні, там часові проміжки якісь виводив, як історик, так? А у козацьких повстаннях, що ось-ось накопичується у людях ця енергія спротиву, ну і далі вибухає ось таким чином. Але те, з чого Олексій, власне, розпочинав, конструктив, будівництво, чому цю енергію ми ось так вивільнили, та? Ну і все. А далі що? А інституція у нас проблема. У нас далі захистити ці здобутки проблема. Ну, за Бердяєвим. Свобода для і свобода від. Свобода від, ми впоралися, ми знаємо, що це таке. От ми знову повертаємося до того, як вийти на формулу єдності, консолідації. Та нація, яка прийшла до єдності, перемогла все. Нація, яка в середині розборки робить з ранку до вечора, і це робить 5, 10 і 20 років, плюс до того, що нам це допомагають, ніколи до формули єдності не приходить. Що таке нація? Це найбільше об'єднання людей. Немає ні партійного, ні релігійного, ні будь-якого іншого об'єднання, вищого, за національне об'єднання. У чому суть національного об'єднання? В чому консолідація нації? Це так, якщо подалі так пройтись. Все починається із 7-8 критеріїв. Як 46 мільйонів, або називати населенням, яке не об'єднано нічим, просто статистичне населення і все. Або 46 мільйонів може бути нація. Якщо нація – це синергія, ви можете ставити дуже великі завдання і їх долати. А якщо 46 мільйонів одинокостей, ви можете маленькі завдання такі ставити, і вам вони не дадуться. Тому, другими словами, як вийти на цю форму консолідації? І мудрі політики дають відповідь. У фундаменті консолідації лежить декілька визначень. На першому місці стоїть мова. Пам'ятаєте? Ну, краще, щоб її не пам'ятати, але це не дурна думка. Як Путін говорить про свою мову і оце скопище народів, те, що називається Росія. Русський язик – государство, образуючий язик. І, к сожалению, він прав. Якщо ви заберете із тих 143 мільйонів людей російську мову, змісту єднання ви більш нічого не побачите. От коли ми приходимо до української теми, як консолідувати 46 мільйонів? Мова – це суть нації. І коли я сьогодні чую, що на там, Грушевського важко знайти українську мову, чи навіть на Банкові, коли серед журналістики будь-який практично канал включить, ви з великим трудом будете шукати українську мову. І нам кажуть, та це не так важливо. Ні, це важливо. Для того, що нас сьогодні роз'єднує, це супер важливо, надважливо. А далі пішли ваша культура, ваша церква, ваша пам'ять. Чи це не ваша пам'ять? Це те, що написано в Москві? Чи те, що винесли ви з тобою? Тобто я знову повертаю вас до того, що доки ми не рішимо формули глибшої інтеграції нації, ми ніколи не дамо відповідь на те, що у нас робиться на Сході. Віктор Андрійович, тут дуже важлива річ, тому що ці формули, з одного боку, вони народжуються самим життям суспільства, з іншого боку, вони провідниками нації певною мірою пропонуються і президентом, і парламентом. От хотілося б звернутися саме до Верховної Ради зараз, тому що рік, як вона пропрацювала, багато речей теж важливих і в цьому контексті були прийняті, зокрема, закон про декомунізацію, який продовжує ті ідеї, в тому числі, про які ви зараз говорите. Дуже хочеться почути ваш аналіз, але спершу трішки фактів. Отже, минув рік від початку роботи Верховної Ради, 8-го скликання. Ось головні підсумки цієї роботи. У сфері боротьби з корупцією депутати внесли суттєві правки в закони про антикорупційне бюро та Генпрокуратуру, які мають посилити незалежність цих органів. А ще зробили держзакупівлі прозорішими та відкрили доступ до майнових реєстрів, щоб контролювати чиновників. У правоохоронній сфері Рада ухвалила закон про національну поліцію, яка, зокрема, уможливила роботу нових патрульних. Та нарешті створила Держбюро розслідувань, яке навесні 2016-го перебере на себе слідство щодо тяжких злочинів.
У сфері нацбезпеки парламент скасував рішення про позаблоковість України, а також, врахувавши досвід гібридної війни, ухвалив закон про військово-цивільні адміністрації та нову редакцію закону про воєнний стан. У гуманітарній сфері парламент ухвалив так звані декомунізаційні закони, які заборонили символіку тоталітарних режимів та офіційно визнали бійців УПА борцями за незалежність України. Парламент також запустив механізм змін до Конституції. У першому читанні депутати ухвалили закон про обмеження недоторканності нардепів та суддів, а також щодо децентралізації, де, зокрема, передбачено особливий порядок самоврядування в окремих районах Донбасу. Тепер, щоб ухвалити їх остаточно, треба знайти 300 голосів. Віктор Андрійович, ну ось, власне, зараз нагадали ми так графічно, як працювала Рада цей рік, як відпрацювала, і це все лягає на те, про що ви зараз нам говорили. Нам говорили про такий синергетичний ефект нації, який має бути спрямований на що? Та? Далі ви нам розказували про мову, про культуру, про історію, так, про те, що так. Це ментує і єднає. Але якщо говорити про національну ідею, ну, як про такий сенс життя в масштабі цілої нації, ми розуміємо, що зараз величезний проект з такою табличкою вижив вання перед кожним українцем. І всі ми маємо зараз об'єднуватися, аби просто шанс на продовження життя здобути собі. А Верховна Рада, кращі представники, ну, репрезентативний орган у повному розумінні, попрацював цей рік, аби ми дійсно зараз змогли цей шанс використати, скористатися ним. Ну, в мене особисто такі змішані почуття. З одної сторони, в мене велика хвала в даному складі Верховної Ради, бо ці хлопці, дівчата підійшли до тих речей, які попередні склади Верховної Ради не наважувалися, бо не вистачало міці. От коли ми говоримо там декомунізацію, насправді мова йде про процес, коли ми прощаємося з символами колонізації України. Це, по суті, символи дерусифікації. Це процес дерусифікації. Коли ми чужі імена знімаємо з наших вулиць, тих Калінінів, Дзержинських, Чапаєвих і так далі, і так далі. Але ж навіть тепер, на жаль, не всі однозначно це сприймають. І ми бачимо, в деяких містах є зворотні процеси на рівні політикуму, іноді на рівні навіть якихось виступів людей. З одної сторони, внутрішнє мене це бентежить, а з іншої сторони, я думаю, що дайте нам одне покоління. І ми в Полтаві встановимо пам'ятник Івану Степановичу Мазепі, нашому великому гетьману. Я думаю, дайте покоління, і ми те місто, назване в честь Петровського, перейменуємо у правильну українську назву. Ми не будемо ставити пам'ятнику на славній запорізькій землі Сталіну. Це все ми українці. От запитуєш себе, коли в один і той самий рік Івано-Франківськ ставлять пам'ятник Степану Андрійовичу Бандері, в Одесі Катерині ІІ і в Запоріжжі диктатору Сталіну. Що це за нація? Гарне питання. Якою пам'яттю вона керується, щоб поставити для наших онуків і правнуків оці знаки, які подають абсолютно протилежні сигнали? Ми підходимо цим відповіді до того, що на порядок дня у нас повинні бути винесені ті питання, які з кожним кроком нас консолідують. І коли ми говоримо про сьогоднішній парламент, я аплодую, ми вперше маємо парламент без комуністів. Ми вперше маємо парламент, який провів політику декомунізації. Я думаю, що по багатьох інших питаннях, коли ми аналізуємо тему самоврядності, парламент багато, можливо, не зробив, але принаймні вніс в порядок денний такі питання, які дійсно є актуальні. У нас в свій час через ідеологічні розходження в парламенті у нас не вистачало ресурсу, наприклад, після Першої революції, ставити ці питання. Мені вистачило тільки указ підписати, як декомунізацію проводити. Але закон України ми так і не могли провести, бо у нас не було того ресурсу. Чи ми говоримо про світоглядні такі питання, як концепт безпекової політики, як вийти з того
вибачте, позорного так званого позаблокового статусу і накінець-то визначитися і зрозуміти, що формула безпекової політики у Європі виписується через колективну модель. І сьогодні ми наближаємося до цього. Я б сказав би, це ідеологічно це перемоги. Ідеологічно це перемоги. І багато інших речей, коли ми говоримо там про реформацію правоохоронних органів, задуми по судоустрою, конституційному проєкту. Це теми, які однозначно є правильні, є позитивні. З іншої сторони, те, що мені хочеться сказати про сьогоднішній склад парламенту, мені здається, він вичерпаний. Вичерпаний в тому, що сьогодні парламент дає погані приклади, як навіть не то, що принести для нації, для суспільства рішення якогось складного питання. У нас зараз проблема, як зібратися, як вийти на 226, як порядок дня сформулювати. А це вже говорить про те, що, очевидно, змореність і той рівень комунікації, який був присутній ще декілька місяців назад українського парламенту, сьогодні в значній мірі він відсутній. І постає питання, а як жити далі з таким складом парламенту, з такими неконсолідованими позиціями. Віктор Анатолійович, а чим ви це пояснюєте? Ну, люди на такій хвилі зайшли до будинку під скляним куполом, правда? Підтримки, віри, сподівань колосальних. Енергії, ну, про яку ви кажете, от вона вивільнилася і в формі цих людей вона потрапила, ця енергія, до парламенту. Я думаю, що найбільшою помилкою, те, що можна віднести до Майдану Гідності, це те, що Майдан не сотворив власної політичної сили чи власних політичних рухів. Що ті прекрасні молоді люди, які 21 листопада вийшли в знак протесту проти скасування розпорядження про європейське зближення, а потім про непідписання асоціації, вимагали одно – зміну політичного курсу країни. І коли цей рух підібрали політичні монстри із своїми образами, із своїми флагами, звісно, потім прийняли такі політичні процедури, де високий бар'єр, високі вимоги до дня народження партії. Другими словами, зробили все, щоб еліта молода, одарована, по суті, нове покоління самостійно не могло прийти у парламент. Треба або приймати і здаватись якісь політичні сили, попадати в список, а потім, власне кажучи, мати дуже складне політичне життя, коли ти і вибираєш дорогу або зради, бо тобі на ці процеси, що відбуваються, нечесно дивитися, і ти починаєш є голос співати, нема, підспівати комусь. І мені здається, оця диверсифікація політичного голосу Майдану, вона забрала дуже багато ресурсу від того, який би міг бути продуктивний. Тобто він просто розпоршився. Віктор Андрійович, дуже потрібна ваша, ну, порада, оцінка як людини з величезним політичним досвідом. А що може бути далі, врешті-решт? Які завдання сьогодні стоять? Чи впораються з ними і парламент, і уряд? Тому що все ж таки багато говорять про можливу відставку уряду. І голова Верховної Ради Володимир Гройсман наголошує, що наразі немає підстав для відставки уряду і для розвалу коаліції. Про це він заявив під час прес-конференції за підсумками року роботи Верховної Ради восьмого скликання. Разом із цим, на думку спікера парламенту, до роботи деяких міністрів запитання все ж є. Я не бачу сьогодні реальних підстав для розвалу коаліції і коаліційного уряду. Хоча я не виключаю, що певні зміни в уряді відбудуться. Я навіть хотів би сказати, що я вважаю, що це абсолютно є справедливим, бо до багатьох міністрів є багато питань з точки зору якості їхньої роботи. Далі, я думаю, що це все буде обговорено в рамках коаліції, бо уряд є коаліційним, будуть проведені консультації. Я би дуже хотів, щоб ми зосереджувались не на змінах персоналій, а на реальних справах, які ми маємо зробити в наступному 2016 році.
Ну і от тут дійсно залишаються відкриті питання. В історії України було багато різних форм співпраці і рівнів конфлікту між президентом, урядом, парламентом, різні форми боротьби, взаємодії, співпраці. Але от наразі постає дійсно запит суспільний – змінювати чи не змінювати? Чи Верховна Рада наважиться? Що буде з нею? Що буде з коаліцією потім? Чи будуть дострокові парламентські вибори, чи не будуть? Ваші прогнози і ваші оцінки? Давайте почнемо з того, що ми живемо в Україні парламентського ладу, де політику держави визначає парламент, зокрема його більшість. Більшість бере на себе відповідальність за все, що відбувається в Україні. Уряд є виконавчий орган того, що сформувала як концепт більшість парламенту. Зараз ми підходимо до того, якщо більшість парламенту не може зібрати 226, щоб сформулювати порядок дня, скажіть, будь ласка, як ця коаліція може підтримувати роботу уряду? Тобто вже просто ось ця обставина – достатня підстава для того, аби говорити про те, очевидно, що коаліція не функціонує. Очевидно. Уряд не самодостатній. Уряд – це похідна величина. Якщо політична коаліція замовляє такий тип політики, робочим органом по виконанню цієї політики є Кабінет міністрів. Тому тут треба вибрати, ми по глоблі б'ємо чи по коню. Якщо парламент не сформулює порядок денний сьогодні для держави і для нації, вибачте, ми про уряд можемо багато чого говорити. Тут, власне кажучи, лежачого вже і бити не треба. Але давайте зрозуміємо, що причинні всіх подій, які відбуваються в внутрішньому житті, чи політичному, чи економічному, це парламент. Віктор Андрійович, ви виправдовуєте уряд цими словами? Чи кажете, що розвалена коаліція або неспроможна коаліція, вона визначає і неспроможність уряду, і відставку мають піти всі? Я б сказав би так, що мені б хотілося бачити більш динамічний уряд. І мені зараз хотілося, щоб, знаєте, на стіл попав план для України, за яким стоїть уряд і який підтримує українська політична коаліція парламенту. Коаліційна угода була непогана нібито на папері. Ну, коаліційна угода, я б сказав би, це важливий політичний документ, але якщо ми апелюємо до сьогоднішнього дня і кажемо, от що найбільш важливе у порядку денному буття сьогоднішнього? Не стратегічного виміру, а сьогоднішнього. Да? Я б назвав би три речі. Питання перше – це війна. Якщо в нас немає плану, як виграти війну, я думаю, дві третини всього іншого нас не можуть об'єднати. Нас не об'єднає ні пенсія, ні зарплата, вибачте, ні інфляція, чи стабільність. Нам треба навчитись давати відповіді на ключові питання порядку денного. Все, що у нас є, це мирний план президента Порошенка, власне, який базується на архітектурі Мінській абсолютно. Я скажу, що мене не влаштовує. Мене не влаштовує, що ми зранку до вечора говоримо про мир. Нам не про мир треба. З війни взагалі є два виходи. Або перемога, або поразка. Що ми обираємо? Мир і після перемоги буває, і після поразки. Черчилль казав так. Хочете миру? Здавайтесь. Вечором у вас буде мир. Ви хочете мир без суверенітету? Без національної свободи? Без волі? Я такого миру не хочу, наприклад. Не хочу. Я не хочу жити у таких обставинах. Тому мені потрібний план перемоги. План перемоги – це не одноходовка. Знаєте, не можна дістати з-під стола якийсь один компонент і сказати, що давайте от всієї нації ми об'єднаємося навколо цього, і в нас буде перемога. На жаль, ні. Нам треба і один компонент, і другий, і третій, і четвертий. Але якщо ми не усвідомлюємо, що це той план, який поділяє 46, чи принаймні декілька десятків мільйонів, якщо такого плану на столі немає, звісно, путінську Росію ми тоді не переможемо. І в нас ця проблема буде передаватися як соціальна хвороба. Ми будемо один одного доїдати, бо в нас інфляція, бо в нас девальвація 350%. Другими словами, нам треба ясно артикулювати головне завдання порядку денного – перемога над путінською Росією.
І коли ми розуміємо, що це перемога, наше завдання, тоді зрозуміло, які засоби добирати. І в ньому є компонент дипломатичний. Знаєте, я не вірю в дипломатію, коли йде в розгарі війна. Дипломатія гарна до війни. Дипломатія гарна, коли апофеоз війни є. Коли вже треба якось сходити з цих рейок. І одній стороні, і другі. У нас ні перше, ні друге. Путін ні договорний. Путіну сьогодні мир не потрібний. Звісно, вибачте, я комплементарно відносив до будь-якої ініціативи організувати діалог, дипломатичні перемовини. Але у нас спроба була по нормандському формату, де французи-спостерігачі, німці-спостерігачі, росіяни-спостерігачі. Вам не смішно? Росіяни спостерігачі. Ну, не визнають себе сторони конфлікту. І Україна – сторона. У мене запитання. Що може породити, як продукт дипломатичний, цей формат? Нічого. Спільної заяви до журналістів навіть не було за весь час існування цього формату. Тобто спроба гарна. Але давайте визнаємо сьогодні, що він не працює. Віктор Андрійович, вибачте, а можна… Вибачте, приходимо до мінського формату. Мінський формат. Це для того, щоб ми не гаяли час, а трошки якось аналізували ситуацію. Що таке мінський формат? Це ОБСЄ – спостерігач, Росія – спостерігач, Україна в особі офіційної делегації на чолі із Леонідом Даниловичем Кучмою – сторона, і ніякий Захарченко, Плотницький – сторона. Невже ми дійсно думаємо, що Захарченко, Плотницький, так звані ЛНР, ДНР – це є джерело агресії? Це джерело війни? Це та сторона, яка володіє більше 600 танків, які на нашій території зараз, більше сотні залпових установок, більше 2000 БМП, БТРів, більше 2000 військових автомобілів. Це активи Захарченко-Плотницького? Та ні. Тому виникає питання, навіть починаючи з дипломатичного компоненту. Очевидно, за столом переговорів повинні, рішу так я поставлю питання, яка наша клініка сьогодні, яка наша найбільша політична проблема? Втрата територіальної цілісності і суверенітету. Давайте піднімемо наш саквояж і подивимося. У нас там немає інструментів, раніше розроблених, проти цієї проблеми. Оказується, є. 5 грудня 1994 року декларація, яка підкреслює, що ядерний клуб світу взяв на себе відповідальність за територіальну цілісність України. Запитання. А де американці? Та де всі країни Будапештського меморандуму? А де британці? А де Китай? Ні, так ми... Так, Віктор Андрійович, власне, у цьому ж і питання. Питання до нашої суб'єктності, питання до нашого стратегічного бачення, до нашого потенціалу, там, ресурсного, організаційного, будь-якого. От як ми можемо сьогодні впливати на цей процес? Ми можемо? У нас достатньо ресурсів? Думаю, достатньо. Навіть із того, що ми про це говоримо, і офіційно, і неофіційно, кожен день, і ми шукаємо наші гарантії по всьому світу. І я думаю, якщо у нас буде солідарна постановка, ми їх знайдемо. Ми приведемо до відповідальності тих, хто підписував у 94-му році, коли Україна, на моє глибоке переконання, робила фінальну крапку в завершенні холодної війни, прийшовши до мирного ядерного роззброєння. Зараз ми аналізуємо, чи це плюс, чи це мінус. Зараз ми аналізуємо, що це факт. Я переконаний, що Україна зробила останню крапку в завершення тої війни, і ми сьогодні не можемо отримати револьвера, пістолета, щоб захищати свою землю від наших гарантів. Віктор Андрійович, а можна додати? От ви кажете, ми не можемо отримати револьвера і пістолета. А хто ж нам дасть, коли ми говоримо про режим тиші, про відведення? Давайте ми додамо інформацію. Власне, так. От тут важливо аналізувати конкретні рішення. І одне з останніх рішень нині в оборонній сфері в Україні – це черговий режим тиші. В односторонньому порядку оголосила його Україна із середи. Наказ армійцям не відповідати на провокативні обстріли бойовиків. А втім, у Генштабі підкреслили, що стріляти у відповідь можна, лише якщо противник атакує або ж є загроза життю солдатів. Ну,
або ж можна відкривати вогонь у відповідь, точніше, от чи відкривати вогонь у відповідь, вирішуватиме командир. Рішення про режим тиші ухвалили через велику кількість провокативних обстрілів, якими намагаються дискредитувати українську армію. Вікторе Андрійовичу, ну от ви кажете, що треба стратегічно визначатися, але є тактика, є конкретні рішення, як ось це рішення? Чергове, одностороннє підтвердження режиму тиші. Я хотів зараз згадати такого великого українця, як Вадима Петровича Гетьмана, який дуже часто у тих задачах розбудови фінансової системи часто казав: істинний мисливець – це не той, хто бачить фазана під горою. Істинний мисливець – це той, хто бачить фазана за горою. Так от, коли ми говоримо про те, як знайти спосіб регулювання війни, яку об'явив Путін і путінська Росія України, я ще раз повертаюся до того, ми повинні мати ясний план перемоги, де компонентами його є дипломатичний, мілітарний, економічний, санкційний, гуманітарний, фінансової стабілізації. Другими словами, якщо ми маємо пакет, як перемогти, а я в цьому глибоко переконаний, Росія слабка. Слабка і економічно, і не тільки економічно. Росія має валовий продукт, менший валового продукту Голландії, Іспанії, Італії, Франції, Німеччини. Другими словами, економіка Росії, яка складається з нафти, газу і лісу-кругляка, є занадто слабкою для імперських амбіцій. Тому ми повинні володіти ясним планом перемоги. І от у цьому плані перемоги, якщо ми його вибудуємо і парламентом, і РНБО, і урядом, і суспільством всім акцептуємо, і там буде безумовно мілітарний компонент, де ми, думаю, прийдемо до того, що вести політику захисту своєї землі – це завжди було справою гарною. Навчитися свою землю захищати – в тому числі і активною військовою політикою, це є один із компонентів. Хоча, я думаю, нам би варто було починати з того, що про той оборонний військовий пакет, про який вже багато-багато говорилося, щоб ми знайшли спосіб реалізації цього пакету, щоб ми навчилися спочатку, можливо, пасивно захищати свою землю. Якщо по нас відкривають з якоїсь містини ракетний вогонь, то та точка, я думаю, через короткий час повинна бути знищена тими засобами, які повинні бути у нас, високоточними, засоби, які можуть нам дати наші союзники, наші гаранти, наші партнери. Другими словами, це все треба дивитися в контексті. Я тільки до одного хочу підвести, що відповідь на те, як вирішити це проблемне питання російської агресії, дві третини знаходиться в наших руках. Від наших дій, від нашої активності, від нашої непасивності і, кінець кінцем, від нашої солідарності. Дуже важливо, щоб позицію того плану перемоги, надіюсь, там плану президента, уряду, парламенту, щоб поділяло все суспільство. Надзвичайно важливо. І тут важливо, з кого, можливо, і приклади має брати Україна. В даному разі ми бачимо, що Туреччина досить жорстко означила свою позицію щодо якихось інсинуацій російських. Ну і ситуація розвивається. МЗС Туреччини рекомендує своїм громадянам утриматися від поїздок до Росії. Про це йдеться в повідомленні, опублікованому на сайті зовнішньополітичного відомства. Зазначається, що у зв'язку із ситуацією у відносинах між Росією і Туреччиною із 24 листопада у громадян Туреччини, які приїжджають до Росії або проживають там, спостерігаються деякі проблеми. Тому до вирішення цієї ситуації громадянам рекомендовано відкласти свої подорожі до Російської Федерації, якщо вони не термінові. Нагадаємо, напередодні Росія заявила про припинення угоди про безвізовий режим з Туреччиною. Також з Росії були депортовані турецькі бізнесмени, які прибули на аграрний форум. Вікторе Андрійовичу, ну просимо вас оцінити оцю ситуацію зі збитим літаком, взагалі про те, як це вплине на розвиток конфлікту у Сирії, і Росія буде намагатися використати, а ми вже чуємо, що Росія така хороша, намагалася до позиції ділу дістатися, пролетіти, ну десь там трошки якось там над горами пролетіли, там над курдами турецькими. Ну це ж нічого, ми ж задля світлої мети боротьби з тероризмом і діловським. Ну от, власне,
як бачимо це, і як Україна тут реагує, наскільки достатньою, наскільки адекватною є наша реакція і наша робота, і дипломатична, зовнішньополітичного відомства, зокрема. Тому що звідти слогани ми чуємо. От як ми реагуємо? Ну, мені здається, дуже важливо, коли ми говоримо про місію Росії, в даному випадку у сирійському конфлікті, почати із ясних дефініцій, які б я почав би з того, що Росія – це дестабілізуючий фактор. Росія своєю позицією і своєю політикою в цьому регіоні світу, звісно, не підштовхує сторони до розв'язки. Якщо взяти політику Росії за останні 15 років, Росія втратила всіх своїх союзників, починаючи від Марокко, закінчуючи Єгиптом, між ними Алжир. По суті, сьогодні Сирія залишився останній форпост російського політичного партнерства в театрі Середземного моря. Сирія – це ключ, як заблокувати Європу від енергоресурсів Сінаю і Африки. Тому той, хто володіє Сирією, навіть дестабілізуючи, той перекриває альтернативні енергетичні проекти до європейського континенту. Європейський континент – це територія світу, яка найбільше споживає енергоресурсів. І тому тримати ключ, не вирішувати проблему сирійської спільноти, а тримати ключ на дестабілізації Сирії – це уже великий внесок в дестабілізуючу політику Росії по відношенню до європейського континенту. І тому Росія буде бити не по тим, хто дестабілізує ситуацію, а потенційно по тим силам, які могли б стабілізувати. Ми говоримо зараз про демократичну сирійську опозицію, яка отримує останні тижнів 4-5 щоденні російські бомбардування. Більш ніхто, опозиційні території сирійської опозиції не бомбить. А, власне кажучи, з тою проблемою, яка є для всього світу, терористами ісламської держави. Росія ніякого відношення до їх подавлення не має. Віктор Андрійович, от ви зараз говорите про те, як світові міжнародні гравці, в принципі, яких позиції ми можемо враховувати, розуміти, використовувати на свою користь. І тут важливо ще згадати, я певна, що ви дуже добре пам'ятаєте слова Байдена, виголошені на Мюнхенській безпековій конференції, коли він говорив, зовнішній агресор Путін, це все зрозуміло. Але у вас є ще ворог, який руйнує вашу обороноздатність не гірше, ніж Путін, це корупція. От у нас залишається буквально 3 хвилини до завершення, ми не можемо обійти цієї теми. От що можете сказати? Ми говорили про рік роботи уряду. Фактично, корупцію, як те, що відбулося, то відповідь на те, як мінімізувати корупцію, є 3 інституції. Прокуратура, Служба безпеки і МВД. Все. Це ті, хто борються з корупцією. А насправді, левий 90% виклику знаходиться не в сфері корупції де-факто, а в сфері, яка започатковує корупцію, мотивує корупцію, або робить умови для корупції. Перемога там знаходиться. А в боротьбі з корупцією, вибачте, крім СБУ, прокуратури і міліції, краще ніхто не спрацює. Президент у цій сфері безсильний. Прем'єр безсильний. Є спеціальні інституції, які наділені спеціальними інструментами, яких нема у вас і в мене. Є тільки цих спеціальних підрозділів. І право на кримінальне переслідування є в тих інституціях, про які ми зараз говоримо. Але якщо ви кажете, що причина, корупція – наслідок, тоді в чому причина? Нам тоді з причиною треба боротися? А коли ми проходимо до причини, ну от, наприклад, лояльна, м'яка така тема, наприклад, земельні відносини. От для того, щоб, наприклад, у Києві розпочати будівництво і отримати земельну ділянку, треба отримати різного роду 36 документів. От за кожним документом мотив корупції. То я про це хотів говорити.
Бо сама корупція, корупція як факт уже, її каналізувати, мені здається, саме простіше. Найскладніше – це оці 36 обставин, які мотивують корупцію. Тут повинна бути боротьба. Це не корупція. Це зміна умов відносин, чи в земельних відносинах, чи градобудівничих відносинах, чи реєстраційних відносинах. Ну, можна там сказати, дерегуляційні там сфери і так далі. Ми можемо назвати там 10-15 позицій, які через реформування знімають проблему корупції. Але це вже консенсуси різних політичних сил, консенсус економічних точно різних сил і якісна робота парламенту, суто юридична, виписування законів таким чином, аби не залишалося лазівок для ось цих зловживань. Ви праві. Ну що ж, отак от, ви бачите, ми слові консенсус все ж таки. Про його необхідність говорили сьогодні в різних вимірах. І у вимірі суспільному, і у вимірі політичному. Ну, власне, з чого розпочали, походивши і повернулися. Власне, завершимо. Спасибі, дякуємо вам, Вікторе Андрійовичу, правда.